У селі Нараїв Бережанського району жорстоко вбили 32-річну жінку. Рідні знайшли її замордованою на присадибній ділянці. Правоохоронці убивцю знайшли, ним виявився сусід загиблої. 27 червня 2016 року близько 9 години ранку на лінію 102 у Бережанський відділ поліції поступило повідомлення від мешканця села Нараїв Бережанського району про те, що на одній з присадибних ділянок покинутих. Він виявив труп місцевої мешканки 32-річної. Зі слів тимчасово виконуючої обов'язки заступника начальника головного управління Національної поліції в Тернопільській області Степана Яцуха, версій загибелі молодої жінки було декілька. Проте поліцейським вдалося знайти незаперечні докази причетності до вбивства сусіда загиблої. Дана особа намагалася навести слідство на хибний шлях. Однак проведеними заходами вдалося таке доказати його вину, вилучено речові докази. Зі слів очевидців, у неділю 26 червня у родині підозрюваного цілий день пиячили. І на господарстві, і з виїздом на сільський ставок. Сусіди розповідають, що бояться навіть заходити в місця цього сімейства. Адже родина не лише неблагонадійна, а й з кримінальним минулим. Нещодавно з місць позбавлення волі вийшов батько зловмисника, а сам підозрюваний у вбивстві наразі умовно засуджений. Проблеми із законом чоловіки мали через наркозлочини. Люди кажуть і про загальний характер 24-річного зловмисника, особливо коли хильне оковитої. А того дня молодий чоловік випивав немало. Тож цілком ймовірно, що сусідка, котра зустрілася ввечері на його шляху, чимось і роздратувала лиходія. Побачивши, що біля нежилого будинку, за моїм будинком хтось наглядає. Кажу, ти що тут робиш? Що слухаєш, що там заглядаєш? Вона до мене з мату взяла сюди, покаже, сказала мату. Я взяв це, вона сюди, а я тримав руці ніж. Я хотів відійти, падаю понад бік, і вона на мою руку падає. В руці в той час пішов? В ніж. Я витягнув спідний руку з ножем, бачивши кров на ножі, побіг додому. Забігши додому, я помив ніж. Полоснув його, воді воду вили, зайшовши в літню кухню, ставивши його на третець. Зниклу безвісти родичку брат шукав цілий вечір. Був і на обійстці вбивці, розпитував, чи не бачив її. Та зловмисник вперто мовчав. Судом медичним дослідженням трупа констатовано, що смерть потерпілої настала внаслідок масивної крововтрати, проникаючи ножового поранення в ліву половину грудної клітки з ушкодженням серця. На даний час триває досудове розслідування, підозрюваного затримано. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Відомості про даний факт внесено до єдиного реєстру досудового розслідування з правовою кваліфікацією частина 1 статті 115, тобто умисне вбивство. Триває слідство.